Я дякую тобі, Олександро, за дуже насичений, цікавий, різноманітний випуск новин. І зараз естафету переймає лайв-студія. Отже, аграрії Одеської області опинилися на межі банкрутства. Це тема ефіру за кілька хвилин. Далі о 17-й про ремонт Деволанівського узвозу. Хто освоїть сотні мільйонів гривень з бюджету? О 19-й усе про протести в Білорусі. А зараз про таке. Понад 90% українців вважають, що їм не довелося перехворіти на коронавірус. Такі дані дослідження, проведеного соціологічною службою Центру Разумкова, спільно з Фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва. Більше розкаже політичний аналітик Петро Вурковський. З нами на прямому зв'язку. Ми вітаємо вас, Петре. Доброго дня. Вітаю вас. Дуже приємно вас чути. Також дуже приємно вас чути. І одразу запитання, такі показники, понад 90%, а саме 92% – це висока дуже впевненість українців в тому, що їм не довелося перехворіти на коронавірус. Скажіть, будь ласка, які питання ви ставили стосовно цього, що отримали такі відповіді? Тобто питання було таке, чи ви… Чи ваші родичі, чи ви чули від ваших родичів, що вони перехворіли на коронавірус, на COVID-19? Це питання, це опитування ми проводили з 3 по 9 липня. І от буквально вчора наші колеги з Центру Разумкова та з іншої соціологічної служби СОЦИС, вони оприлюднили результати опитування, яке проводилося наприкінці цього місяця, на початку серпня, тобто через місяць після нашого. Там вибірка трошки більша, тобто похибка трошки менша. У нас 2000 ми опитали громадян, вони 4. Але вони задавали практично те саме питання. Чи хворіли ви на коронавірус? Чи хтось з ваших друзів і знайомих? Вони ще друзів додали. Так от станом на кінець липня, на початок серпня, ствердну відповідь, що вони перехворіли, дало вже 13,5%. В нашому опитуванні це було 5%. Тобто, перше враження, коли ви порівнюєте ці дві цифри, що надзвичайно майже більш ніж в два рази зросла кількість відповідей людей, які кажуть, що вони перехворіли на коронавірус. Але, дозвольте одну хвилину, я ще скажу, до подібних питань і потрібно ставитись обережно. Ми це питали не для того, щоб дізнатися, яка справжня кількість громадян перехворіла, тому що ні соціологи, ні самі громадяни не є лікарями і не можуть ставити діагноз. Але для чого ми показуємо, для чого ми запитуємо це? Ми хочемо подивитися, наскільки великою є різниця, розбіжність між офіційними даними і між сприйняттям громадян. Для чого це потрібно? Пояснюю. Якщо є занадто велика різниця між офіційними даними і між тим, як громадяни сприймають ситуацію із поширенням пандемії, то цей розрив між очікуваннями і, скажімо так, офіційною реальністю, чим більше цей розрив, тим легше поширювати різні чутки, різні плітки і навіть свідомо дезінформацію, тим легше громадян переконувати, що влада їм бреше. І, як ми знаємо, оця от інструмент дезінформації дуже активно використовується от останні кілька місяців. Використовується в тому числі і певними сусідніми державами, да, які ведуть агресивну політику щодо нас, які хочуть нав'язати думку, що держава взагалі не піклується, що пандемія наступає, ніякого захисту не буде і що буде катастрофа, колапс і так далі. От тут треба, от для цього проводяться опитування, щоб показати, що, по-перше, треба вести інформаційну роботу з людьми, а по-друге, треба дійсно втілювати ефективні заходи для стримування пандемії. Які запитання? І ще одне про регіональні особливості. Ви ставили запитання загальні у медичній сфері. Які саме регіональні відмінності щодо першочергових заходів у медицині ви відзначили? Так, давайте я зупинюся якраз, оскільки ми розуміємо, ви Одеський телеканал, я зупинюся на південних областях. Так. Тобто південь – це і там великий масив опитаних саме з Одеси і з Одеської області. Так от, якщо говорити по таких питаннях, було питання, як громадяни оцінили внесок тих чи інших суб'єктів в стримування пандемії. У південних саме областях вище, ніж в цілому по країні, оцінили внесок лікарів. Тобто в цілому по країні 35% респондентів, а в південних областях 41%. Це отака відмінність. Далі, якщо говорити про
ті, які вимоги висувають громадяни до держави у сфері реформування охорони здоров'я. От є особливість, да, в південних областях, в тому числі в Одеській, можна сказати, громадяни частіше вимагали припинити практику добровільних поборів у лікарнях, у поліклініках і пологових будинках, і частіше, ніж в середньому по країні, вважали, що держава має встановити відповідальність лікарів за здоров'я пацієнтів і результати лікування. Це що стосується півдня. Коли ми питали людей, хто, на вашу думку, обстоює інтереси громадян у процесі реформування охорони здоров'я, там і було прізвище міністра чинного, і президента, і от блогера Комаровського, екс-міністра Супрун, і трошки інших людей. Чим відрізняється у південних і східних областях, ми помітили, що більша кількість скептиків, тобто громадян, які вважають, що ніхто не обстоює їхні інтереси у процесі реформування охорони здоров'я. Тобто в цілому по країні таких громадян близько 30, а от у південних і східних 41-44%. Ну і ще, що сказати цікавого, що стосується, в принципі, а от коли говорять про проблеми, то південні області, ну тут немає таких суттєвих відмінностей між областями. Тобто спочатку на перше місце люди ставлять це те, що зростають ціни на ліки, якими вони звикли лікуватися. Друге, що бракує кваліфікованої допомоги з боку лікарів під час хвороби. І третє, що важче стало отримати довідку, що погіршилась ситуація з наданням швидкої і якісної невідкладної допомоги. Це, в принципі, так, якщо коротко сказати. Дякую вам. І останнє запитання стосовно того, скільки грошей українці витрачають на медикаменти щомісячно. Результати вашого опитування показують, зачитую на більші такі показники. 24% віддають 200-500 гривень на ліки і 19% до 1000 гривень на ліки – це щомісячно. Так. Але там іще, що цікаво, хочу звернути вашу увагу і ваших глядачів на те, що ми подивилися структуру, як витрачаються ліки різними категоріями громадян за віком. І ми побачили, що громадяни старше 50 років, вони більше витрачають грошей на ліки. Пояснюється двома чинниками. Перше, на жаль, у нас чим старше населення, чим старші громадяни, чим більше їм років, у них, на жаль, більше хвороб, бо загострюється. Та й більше хронічних хвороб, вони змушені більше витрачати на лікування. А друге, це те, що якраз літні громадяни, чоловіки і жінки старшого віку, у них доходи нижчі, і їм дійсно їм ці витрати високі, для них вони дуже, дуже непосильні стають. Як ми побачили, що саме в категоріях 50-59 і 60+, громадян років, йдеться, мова про них йде, що вони більше витрачають, ніж інші наші співгромадяни на ліки, і, звісно, це і тому і сприймають гостріше проблему подорожчання ліків. Петре, ми вам дуже вдячні за долучення до роботи лайв-студії. Це був Петро Бурковський, політичний аналітик, телефоном із Києва. У сусідній студії знаходиться моя колега Олена Ротарі. Вітаю тебе. І з огляду на попередню тему розмови, хочу тебе запитати, чи підраховувала ти, скільки щомісячно витрачаєш на медикамент? Ну, мне хочется всем пожелать, чтобы гораздо меньше тратили деньги. У меня нет, я не могу сказать, что у меня есть какие-то определенные лекарства, на которые я трачу ежемесячно. Я в основном покупаю, когда по необходимости, когда нужно, когда заболеваю. Угу. Вот и все. І ще один цікавий момент стосовно регіональних особливостей. Експерт відзначив, що тут у нас на півдні більше скептиків і більше тих, хто виступає за те, щоб припинити практику добровільних поборів у лікарнях. Тож ми відзначаємося не лише оптимізмом, а й скептицизмом і, можливо, наполегливістю. Як думаєш? Ты знаешь, мне кажется, вообще одесситы такой своенравный народ.
И, безусловно, скептиков много. И даже если вспомнить, когда начался COVID, когда много людей не верили, и вот ты приводила перед этим социологические исследования, среди моих знакомых есть заболевшие, и есть молодые, и есть моего возраста. Все они переносят болезнь в легкой форме, и слава богу, все находятся дома. Но я думаю, что ты понимаешь, для одесситов всегда вот это вот чай, дать на чай, дать таксисту, это всегда было такой нормой, отблагодарить человека. Так что я думаю, что в больницах добровольные поборы, люди будут жаловаться, но будут при этом давать, вот я уверена. А тепер скажи, будь ласка, що опиниться у фокусі уваги твого ефіру? Знаю, що саме фермери, аграрії. Чому ця тема зацікавила тебе? Я думаю, что нас ждет зимой неутешительные новости. Это касается не урожая в этом году, и все мы знаем и засуху, и другие погодные условия, которые повлияли на урожай. И уже сейчас аграрии говорят о том, что фактически они оказались на грани банкротства. И сегодня будем обсуждать, как помочь аграриям, и что будет ждать непосредственно людей, какие цены нас ждут на овощи уже этой зимой.